Речник Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго ранку. Пане Сергію, давайте поговоримо про те, що змінює для України введення Путіним воєнного стану у окупованих районах. Це якийсь спосіб може позначитись на боєздатності сил ворога, які там знаходяться, або дозволить оголосити ще більшу мобілізацію, можливо, місцевих чоловіків? Ну, я переконаний, що цей крок в першу чергу спрямований на внутрішню російську аудиторію, показати, що це їхні зараз території, і вони готові їх захищати, тому що ну, це де-юре для всього світу, це наші території, але раз він вводить там ніби військовий стан, значить показує, що це їхні території. Для Збройних сил України це не значить рівно нічого, як і всі незаконні акти агресора. Ми будемо і надалі їх бити, вибивати до кордонів міжнародно встановлених нашою Конституцією і всіми міжнародно-правовими актами. Пане Сергію, декілька днів тому ви розповідали, що окупанти будують оборонні позиції в районі населених пунктів Креміна та Сватове. Чи можливо в таких умовах будь-яке просування ворога вперед? Ну, у нас ворог, він досить дивний з такою... як то кажуть, і ідеологією гібридною, і тактикою гібридною. З одної сторони, вони показують і рекламують на всіх своїх ресурсах цю лінію, яку вони називали спочатку Путіна лінією, потім Пригожин, видно, вирішив, так як він десь до неї долучений, вона то лінію Вагнера, то лінію Пригожина. Хоча чим німецький композитор має яке значення до цієї лінії? Ну, зрозуміло, це почевика Вагнера. І насправді побудова, і мало того, що побудова, а ще й активне просування в соцмережах, інших пабліках, і відкрите показування навіть з дронів, як вона будується, це має явно ефект показати, що ми будемо тут стояти до кінця. І ніби це лінія, ну, хоча зрозуміло любому військовому експерту, що побудова таких ліній – це перша половина ХХ століття. Надалі вже таке не практикувалося, і це, як я повторюсь, воно швидше мало мати якийсь психологічний ефект, що ніби ми тут будемо стояти до останнього, і це на наш... Але воно має і зворотній ефект. Тому що якщо вся Луганська область і Донецька – це вже Росія, чому ви всередині Луганської області будуєте лінію Пригожина чи Путіна? Тобто теж такий, ну, як завжди, у них дуалізм в їхній пропаганді. Отак, риторичні питання, на які тільки ми знаємо відповідь. Чи не єдине місце, де ворог намагається просуватися вперед, це поблизу Бахмута. Поясніть, будь ласка, чому найбільші зусилля окупанти докладають саме там? Чим Бахмут настільки важливий для ворога? Ну, тут декілька моментів. По-перше, це логічне продовження. У них був мінімальний успіх, єдиний на Донбасі, по суті, це Сєвєродонецьк і Лисичанськ, коли після виснажливих кровопролитних боїв наша армія вимотала противника і тактично відійшла і вибудувала міцну оборону. Вони хотіли продовжувати цей наступ і логічно в напрямку, в тому числі, в першу чергу, Бахмута. Проте зіткнулися там з неймовірною волею до спротиву наших військ і в дуже важких умовах, щоденних атаках, але наші бійці стримують це. І наступне для них важливо, що вони в своїх там солодких мріях після прориву Бахмуту хотіли би піти на Слов'янськ і Краматорськ. Особливо Слов'янськ для них має певне сакральне значення, тому що з цього міста українського почалася війна на Донбасі. Саме туди зайшов Гіркін і розпочав цю криваву бойню. Проте наші, ще раз повторюсь, наші збройні сили роблять все в неймовірних важких умовах, але стримують ворога і не дають йому пройти. На початку цього місяця, під час операції за звільнення Лиману, було чимало інформації про оточення великого групування окупантів. Але після того новин про долю цих військ було мало. Яка ситуація нині з цим? Ні, ми інформували. Насправді там частина ворогу була знищена, певна частина вирвалася різними способами, багато із них просто забираючи цивільні автомобілі і тікаючи. Частина попала в полон, частина та, що вирвалася, вона з тих, хто ще зберіг боєздатність, вони якраз перейшли в Луганську, Донецьку область, і там їх намагаються застосовувати в якості сил оборони цих областей.
І оцінюючи питання мобілізації в Росії, чимало лунало припущень, що таким чином намагатимуться здійснити перелам у бойових діях за рахунок чисельності. Наскільки у сучасній війні з використанням далекобійної артилерії та ракетних систем важлива саме чисельність особового складу, особливо якщо він погано навчений, погано мотивований, що ми бачимо з боку Росії? Ну, абсолютно всі західні експерти провідні, і не тільки західні, і ті, хто на нашій території авторитетними, такими як, наприклад, Агіль Рустам Заде, азербайджанський фахівець, або Бен Ходжес, американський генерал у відставці. Вони, ну, тобто, щоб ми не були тільки на свої дані посилалися, ну, вони абсолютно не визнають ефективним такий метод, а особливо, коли цього мобілізованого готують від тижня до двох, і він попадає сюди. Ви правильно також сказали, що в сучасному світі більше має значення технології і саме навченість особового складу. І третє – це моральний дух, тобто мотивація. Все це у нас є, тому що ми захищаємо свою землю, і завдяки допомогу західних партнерів ми значною мірою вже володіємо, ще не до кінця, як би ми хотіли, але передовими технологіями ведення війни. І ми змінили тактику ведення війни, тому що довго навчалися разом з НАТО, довго перенавчали свої збройні сили і 8 років воювали. В Росії цього всього немає, і вони діють в парадигмі 20-го століття, в парадигмі Жукова-Сталіна, я б сказав. Тобто максимально мобілізувати і де втрати, просто їх фізично компенсувати. Але багато що в світі змінилося, і зараз примінити цю тактику фактично неможливо. Досвід того ж Ізраїлю показує, коли техногенна сучасна армія б'є на полі бою і фактично завжди перемагає. Так, пане Сергію, скільки разів ми за цей ранок і взагалі за ці місяці казали, що часи помінялися і дати в календарі, а Росія – ні. Сергій Череватий, речник Східного угрупування Збройних сил України, був з нами на зв'язку.